Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на тему, про яку однозначно можна сказати, говорено, не переговорено, але з року в рік лікарі нам демонструють і ситуація доводить, що все-таки не завжди ми прислуховуємося до порад. Сьогодні ми будемо говорити про грип та ГРВІ. Сезон захворюваності на ці хвороби, він починається у жовтні, триває аж, не знаю, мабуть, до травня. І оце саме той період, коли ризик заразитися значно підвищується. Отже, в яких випадках потребує які симптоми мають вказувати на те, що потрібно шпиталізуватися, в яких випадках з хворобою можна впоратися самостійно, а найголовніше, як не захворіти. Про все це будемо розпитувати у гості студії. Вітайте, до нас завітала Альона Азарова, лікар-інфекціоніст Київської міської клінічної лікарні номер 4. Добрий день. Добрий день. Так, дивіться, оскільки тема грип ГРВІ і ще, знову ж таки, ковід, ми про нього не можемо як окремий вид можемо не торкнутися цієї теми, тому давайте от і розділимо, так, на три блоки, умовно кажучи. І пропоную все-таки почати, як на мене, із легшого. Гострі респіраторні вірусні інфекції, хоча є ще й гострі респіраторні вірусні захворювання, так? В чому тут різниця? Так, дійсно, в чомусь я з вами погоджусь, гострі респіраторні вірусні інфекції, вони найлегші із усіх респіраторних захворювань. В чому різниця між ГРВІ і ГРЗ? Це тільки в тому, що гостра респіраторна вірусна інфекція викликається тільки вірусами, а гостре респіраторне захворювання може бути як вірусами, так і бактеріями. ГРВІ, воно найлегше, але якщо протікає без ускладнень. Дійсно, це так звана звичайна застуда, як всі, хоч інколи люди путають, всі кажуть, що грип, грип. Ні, це звичайна застуда, яка може розпочинатись дуже довго і так само сама без особливого лікування і пройти. Ось це гостра респіраторна вірусна інфекція. Але дивіться, як на мене, застуда, я от про дітей, думаю, так. У дорослих так само, вона теж поділяється, тому що іноді ми просто десь перемерзли, а іноді це вірус. Це ж інша симптоматика, інша. Дивіться, в нас завжди в здорової людини, навіть на слизові оболонки наших дихальних шляхів, є і віруси, і бактерії деякі. Бактерії, вони з нами постійно живуть. Але от на то, як ви кажете, є фактор, перемерз, десь протягло, під кондиціонером посидів, і може викликатись застуда. Ці віруси, бактерії починають активно розмножуватися і виникають симптоми застуди. Ось так можна пояснити. В народі те, що ви зараз сказали, я би собі по-простому трансформувала ось так. Я захолола, імунітет, я замерзла, імунітет десь трішечки знизився, і вірус взяв гору, що називається. Правильна так, моя от логіка? Повністю погоджуюсь. Добре, з вами. Тоді давайте про імунітет. От всі ми знаємо, що для того, щоб не хворіти, мусить бути міцний імунітет. Так. А я от читала, що немає такого поняття, високий імунітет, міцний імунітет, що імунітет має бути нормальним. Дійсно, це правильно. Немає такого поняття, що хтось із сильним імунітетом, а хтось із слабким. Всі ми під час свого життя ми здобуваємо цей імунітет. Mm-hmm. Коли в дитинстві перехворюваємо на вірусні захворювання, ті ж кір, краснуха, ми здобуваємо собі вже імунітет. Так само і від грипу, і респіраторних вірусних інфекцій є, але він тимчасовий. Людина перехворіла, і в цьому сезоні більше всього, що вона вже не захворіє повторно. Тому імунітет такого немає поняття, що він сильний або слабкий. В кожного він свій, різний. Добре, от давайте ще про ГРВІ. Все-таки ГРВІ здебільшого природа – це от там вірус, правильно? Так. Їх мільйони. Більше 200 на даний момент відомо. Не мільйонів, а просто більше 200 вірусів. 200 видів. Я зрозуміла, окей. Важливе, суттєве уточнення. Але всі вони різні. Організм, там, якщо вже зустрічався, то йому потім легше з ним боротися. Але чи можна зробити висновок, що немає профілактики ГРВІ? Бо з'явиться новий вірус, з яким організм не буде знайомий, і ти захворієш. Абсолютно так. Так і є. Від респіраторних інфекцій вберегтися якось там медикаментозно чи вакциною зазвичай не вийде. Дійсно, буде новий вірус, людина стикнеться і може перехворіти. Якщо людина здорова, без супутніх захворювань, вона легко перенесе, виробиться тимчасовий імунітет і буде в цьому сезоні вже все. Якщо ж людина є супутні якісь хвороби хронічні, то більш буде важкий перебіг. Але вберегтися наперед ми не можемо, на жаль.
Так мені здається, що ми зараз такі, знаєте, вводимо в людей в якийсь стан паніки. Все-таки, очевидно, ми там з'ясували, так, є наш імунітет, такі, які він у нас є, так? Від вірусів сховатися ніде нема, ну хіба в якусь таку, знаєте, помістити так. себе в якусь оболонку абсолютно стерильно. Ось. Але все одно якісь є правила, які допомагають нам там убезпечити себе трохи. Так, звісно, вони загально відомі, всі, мені здається, всі це з дитинства знають. По-перше, коли респіраторні вірусні інфекції? Це взимку, коли йде на роботах, в садочках, в школах, більше скупчення людей в приміщеннях. Тому частіше провітрювати, вологе прибирання, обов'язково мити руки багато разів на день, брудними руками не торкатися обличчя, тому що це слизова носа, очей і ротової порожнини – це якраз ворота для всіх інфекцій. Миємо ручки з милом, провітрюємо, прибираємо частіше в кімнаті. Ось так ми дійсно можемо вберегтися. Ну, якщо говоримо про власний організм, то, не знаю, там мінус шкідливі звички, правильніше харчування. Ну, це в ідеалі, звісно, хотілося б, щоб всі так відносилися, але хоча б ті елементарні правила, вони вбережуть. Угу. Добре, от ви сказали, що якщо немає супутніх захворювань, то звичайне ГРВІ людина має легко перенести. Що входить в допустиму ось цю межу легко перенести? От якщо в мене, наприклад, там, не знаю, температура 3 дні 38, це легкий перебіг чи ні? От що тут? Ну, в принципі, 3 дні температура 38 – це нормальний перебіг хвороби, тому що наш організм бореться з вірусом, який, наприклад, до нього потрапив, і він підвищує вищу температуру, щоб вбити цей вірус. 38 взагалі не бажано збивати. Звісно, всі знають, що краще збивати це більше 38,5 температуру. Mm-hmm. Да. Тому що до 38,5 це ще захисний механізм нашого організму. Якщо в людини тримається тільки температура, це, в принципі, не загрозливо. Але якщо з'являються симптоми такі, там, судоми, наприклад, на піку температури, таке може бути у дітей найчастіше. Виникають судоми, може бути блювання, втрата свідомості, тоді це вже дійсно загрозливі стани, mm-hmm. які потребують виклику швидкої допомоги і госпіталізації в стаціонар. Якщо це просто температура, відчуття розбитості, то можна і вдома перележати, простими mm-hmm. словами, попити чаї, поїсти вітаміни і буде все добре. Попити чаї, вітаміни – чудово. Хочу почути вашу думку щодо противірусних препаратів. Один час вони були дуже модні, популярні, потім пішла така нова тенденція і з'явилися дослідження, що вони не мають ефекту. Що ви вважаєте? Як ви вважаєте, чи є сенс пити, от, особливо коли вже там і захворів? Так, дуже слушне питання. Противірусні препарати – це завжди була така тема номер один. Насправді, ті противірусні, які ми чуємо завжди з реклами, які розрекламовані, це звичайні імуностимулятори, імуномодулятори, які просто начебто мають підвищувати імунітет. Вони не потрібні. А справжні противірусні препарати – це ті, які застосовуються при тому ж, наприклад, коронавірусі, там є свої противірусні, але вони використовуються тільки вже при важкому перебігу і в групах ризику. При грипі свої, от озельтамівір – це препарат, а всім відомий, коли була епідемія грипу, таміфлю. Оце дійсно дієвий препарат, але знову ж таки його має призначати лікар і тільки в конкретних ситуаціях. А всі інші противірусні, ну, від них особливо гірше не буде, так 100%, а чи буде краще, тут невідомо. Так, ну і щоб закрити тему ГРВІ, ось про що хочу. Як ми з'ясували, віруси, вони зникають, з'являються, весь час трансформуються, і відповідно ми по-різному хворіємо, так? Не знаю, там в мене колись, коли там захворіла дитина, і педіатр приїхав і каже: температура буде збиватися, ви не переживайте, але будуть холодні руки і ноги. Ну, типу, це нічого страшного, це такий вірус. Або навпаки, там в інших випадках кажуть: не бійтеся, буде температура падати, тільки нижче 38 не буде падати. Це от такий зараз. Ті віруси, які гуляють на сьогодні, зокрема в Києві, яку симптоматику дають? Ну, зараз в більшості це риновірус, який в нас розмножується в слизові оболонки носу. Він дає симптоматику, це декілька днів буде нежить, це буде температура субфебрильна, зазвичай це 37-37,5, не більше. Потім може спуститися до сухого кашлю, першіння, білю горлі. І, в принципі, це за днів 5, максимум 7, все проходить навіть без особливого лікування.
Угу. Тобто особливих вірусів так. зараз немає? Ні, немає, крім ковіду. Так, до ковіду перейдемо зараз. Будемо вже так, завершили тему з ГРВІ, будемо говорити про грип. Я лише хочу нагадати для тих, хто нас слухає зараз, що говоримо у програмі «Лікар знає» з Альоною Азаровою, лікарем-інфекціоністом Київської міської клінічної лікарні номер 4. Отже, Альона, грип. Складніша трохи штука, але про те, що найперше хочу запитати. Дивіться, грип – це теж респіраторне захворювання, так? Ну, а чому завжди його виділяють? Ну, знову ж таки, ми вже говорили про збудники. Грип викликає один вірус, але різні його штами. А гостро-респіраторну вірусну інфекцію викликають оті понад 200 вірусів. Mm-hmm. І грип, він це один вірус, він буде характерний і клінічно для себе, і, в принципі, в діагностиці. А ГРВІ, там і клініка може бути зовсім різна, і діагностика вірусів дуже велика. Грип чому виділяють окремо? Тому що клінічно він кардинально відрізняється від звичайної гостро-респіраторної інфекції, тому що грип він завжди протікає більш важко. Це з лихоманкою високою, і загальний стан хворого буде завжди набагато важчий. І інколи більше потребує госпіталізації в стаціонар. Чи правда, що на грип людина не хворіє кожного року? Так, правда. Тому що грип, це, як і будь-яке інфекційне захворювання, має, знову ж, тимчасовий імунітет. Людина зазвичай в грип, ну, на грип може хворіти ну, раз на три, в середньому 5 років. Якщо ви цього сезону перехворієте на грип, то в більшості відсотків наступний сезон і навіть ще наступніший ви не захворієте повторно. Ну, якщо у вас здорова імунна система без якихось захворювань і ви не ослаблені зараз іншою патологією або іншим захворюванням. Можемо поговорити про якісь конкретні штами грипу, які на сьогоднішній день зафіксовані в Києві, крім коронавірусу? Ну, це зовсім інше. Коронавірус сюди не відноситься. Ну, зараз дійсно є грип, звертаються люди, почалась госпіталізація з початку грудня. До нас звертаються, ми маємо можливість діагностувати грип А і грип Б. Грип А завжди важче протікає, грип Б він легший. Якоїсь такої особливої симптоматики немає, так як завжди все але було. Але я все одно хочу, щоб ви якось детальніше трішечки розказали, як все, ну, тому що ми хворіємо по-різному, так? Як тут не забити вже на сполох про те, що може це вже і не ГРВІ, може це от-от, на якому етапі людина вже мусить точно звернутися до лікаря? Ну, почнемо спочатку, от ви кажете, як відрізнити, що це не ГРВІ, а грип. Тут дуже суттєва є відміна, тому що ГРВІ ми поступово захворіваємо. Це коли людина декілька днів ходить на роботу, шмаркає носом, трошки покашлює, і, в принципі, все, там температурка субфебрильна. Грип – це, зазвичай, раптовий початок з бурхливою, яскравою клінікою. Людина інколи навіть, ми так говоримо, може вказати годину, коли вона захворіла. Тому що зранку встав, прийшов на роботу, все було абсолютно добре, почуваєш себе прекрасно, а до обіду раптова лихоманка 39 і може бути навіть і 40 градусів. Це дуже виражена слабкість, ломота в тілі, головний біль ти такий, що ти не спутаєш його ні з чим, цей біль. І людина відпрошується з роботи, їде додому. І коли вже додому приїжджає, вона взагалі ніяка. То це вже точно грип, тут уже не сплутаєш, це не ГРВІ. ГРВІ це 37-37,5 максимум, а грип це дійсно 40 і зразу людина одразу ж вже більш така в важкому стані, ослаблена. Не думаю, що буде правильно з нашого боку давати якісь рекомендації по лікуванню, але от не будемо призначати лікування зараз для пацієнтів, але рекомендації для людей, які, наприклад, там зараз в такому стані, або там ще захворіють за цей сезон, що важливо? По-перше, людина має дотримуватись постільного режиму. При будь-яким, чи це вірус, чи це грип, постільний режим, адекватне харчування, питєвий режим. Ми маємо багато пити рідини. Це буде і температуру збивати, і знімати інтоксикаційні прояви. В плані лікування, знову, ми вже проговорили, що противірусні нам не потрібні. Краще попити чаю з лимоном, з медом, від цього буде більше ефекту. Температуру збиваємо, якщо це ми говоримо про грип, в перші зразу ж хвилини, як ми наміряли 39,5, ми її не збиваємо. Ми дамо
дамо трошечки часу, хоча б там годинки 2-3, щоб організм поборовся із цим. Потім уже там ближче до вечора, наприклад, можна випити. Той самий ібупрофен, парацетамол, він гарно збиває температуру. Якщо все добре, температура спаде, людина собі засне і буде вже на ранок краще. Якщо ж ви бачите, що випили ви вже від температури, і начебто температура, якщо буде триматися, вона буде ще триматися, то в принципі це нічого. Але якщо ви бачите симптоми, які що починається кашель може бути різний, він може бути і з мокротинням, а мокротиння може бути навіть і з кров'ю, кровохаркання, може бути судоми від температури, порушення вже свідомості, біль у животі при грипі дуже часто є такий, блювання, то це вже такі симптоми, що людина сама не справиться, вже чаєм тут ми не, так сказати, не вилічимося. Тому тут уже звертаємося до сімейного лікаря, якщо це можливо, якщо вже геть критичний стан, то це швидка допомога, госпіталізація в стаціонар. Ви сказали от про адекватне харчування в таких ситуаціях. Я просто знаю, що дуже часто, коли ти в такому стані, зовсім їсти не хочеш. Колись мені якийсь лікар казав, ну, знову ж таки, про дітей, типу, що якщо дитина цілий день нічого не хоче їсти, хвора, нічого страшного, головне, щоб пила. Так, дійсно, це так і є, тому що за день від того, що людина буде голодна, нічого не станеться. Але якщо не відпоювати хвору, то буде й зневоднення, і температура буде ще більша. Тому дійсно, пити треба багато. При грипі відсутність апетиту – це знову ж таки характерний симптом. Люди не хочуть їсти, а інколи не можуть навіть встати собі щось зробити, бо такі ослаблені. Тому головне – це пити водичку, повністю з цим погоджуюсь. Ну, те, що... Не можна, напевно, казати добре, але те, що трохи рятує свідомих людей, це щеплення. Є щеплення проти грипу. Наскільки вони ефективні за вашими оцінками? Щеплення – це завжди ефективно. Звісно, ніхто не говорить, це стосується як грипу, так і коронавірусу, завжди були ці суперечки. Щеплення не гарантує, що людина 100% не захворіє на грип чи, наприклад, ковід. Але, по-перше, вона попередить ризик виникнення цього захворювання, а по-друге, вона може ослабити трошки прояви цієї хвороби. Вона не допустить прояви більше ускладнень, госпіталізацій, тому я за щеплення, звісно, це дуже ефективно. Коли найоптимальніший час вакцинуватися? Десь на початку жовтня зазвичай з'являються вакцини. Так, але взагалі по-правильному треба на початок і під сезону, навіть перед початком, тому це більше вересень місяць, інколи навіть кінець серпня. Але якщо людина провакцинується навіть в розпал епідсезону, від цього гірше не буде. Хоча є такий дійсно міф, що в епідсезон вакцинуватись ні в якому разі не можна. Ні, абсолютно це неправильно, це вже, так сказати, доказано, можна, якщо є можливість, краще вакцинуватися. У будь-який час. Але жовтень – самий такий оптимальний вересень місяць. Так, добре. Остання тема. Не так багато у нас часу. Лишилося буквально 6 хвилиночок. І хочу ще ж торкнутися теми ковіду. Не просто торкнутися, а обговорити. І єдине, що нагадаю для всіх, хто нас зараз слухає, що говоримо сьогодні у програмі «Лікар знає» із Альоною Азаровою, лікарем-інфекціоністом Київської міської клінічної лікарні номер 4. Отже, коронавірус. На сьогодні у вашій лікарні, у вашому відділенні багато пацієнтів саме шпиталізованих із таким діагнозом? Ну, на сьогоднішній день такого напливу хворих, як той рік, звісно, немає. Більшість людей зараз лікуються вже під наглядом сімейних лікарів. Ті, що госпіталізуються, це, знову ж таки, групи ризику, це вік старше 60 років. Ці хворі дійсно звертаються. Ну, як в мене зараз відділення там на 50 заповнено, то ковідних пацієнтів 25, тобто половина. Зараз ковід набагато легше протікає клінічно. Він уже не такий агресивний, як був раніше. Більшість пацієнтів проходять лікування навіть без пневмонії, у людини не починається запалення легень. Більша половина взагалі кисневонезалежні, так як це було в минулій епідемії хвилі ковіду, тоді майже всі були на кисні. Зараз воно більше проходить, як знову ж таки гостра респіраторна вірусна інфекція, тому що симптоми біль у горлі, нежить, субфебрильна температура, кашель. Але ковід з початку грудня прогресує в плані того, що на день там 2-3 людини в стаціонар поступає.
А ви кажете, не стільки багато, як минулого року. Просто минулого року теж здавалося, що немає такої прямо хвилі захворюваності. Таки було більше? Більше. На той час було більше. В цьому році менше. Менше маємо поки що звернень. Угу. І ще те, що мене зацікавило, от ви кажете, із 50 пацієнтів, які на сьогоднішній день, половина з ковідом, а половина... Не прошу називати їх діагноз, але просто думаю, може якась інша інфекційна хвороба гуляє Києвом, бо 25, бо половина це так чимало. Ну дивіться, ми з вами вже сьогодні говорили про одну цю хворобу. Це грип. Є вже госпіталізовані грип А і грип Б. В нас зараз знаходиться на лікуванні. Вітряна віспа дуже багато зараз. І кишкові інфекції теж ніхто, так, отруєння в народі кажу. Ага. Ніхто їх не відміняв. Хоч і здається, кишкові це під сезон літо, хоча зараз теж звертаються пацієнти. Якоїсь загрозливої інфекції немає зараз. Це чудові новини, це чудові. Повертаємося до коронавірусу. Так само знаємо, що цей вірус, він багато мутував, можна сказати, мутував, так? Ну, тобто, і були відповідні симптоми на якомусь етапі. Ну, тобто, перші оці були найстрашніші, коли там були враження легень дуже серйозні. Далі там були зовсім інші симптоми, там зі шлунками у людей були проблеми. На сьогоднішній день є якісь отакі там характеристики? Бо ми перед ефіром з вами говорили, що наш співробітник вчора прекрасно почувався, а сьогодні тест зробив. Да, ну, дивіться, якогось зараз особливого клінічного такого симптому немає. Я ж пояснила, що це як просто вірусна інфекція, субфебрильна температура, ну, можливо, сухий кашель. Більшість людей на надсадний сухий кашель скаржиться. Він дуже такий аж дублювання, оцей кашель, він змушує людину там, навіть не може дихати. Але не від того, що це дихальна недостатність, а від того, що кашель душить. Температури високої, як такої, немає. До 38 максимум зараз. Біль у горлі. Ну, от за цей сезон багато було хворих з ковідом, які були паралельно ще із ангіною, гострим тонзилітом. Тому біль у горлі – це теж може бути симптомом зараз коронавірусної інфекції. А як зараз? Я пам'ятаю, коли хворіла там ще в 20-му році, то було ось це тріо – магній, цинк і що? І вітамін С, мабуть, так? Вітамін С, так? Вітамін Д, цинк і квертин. Це була така прямо схема. Ось. А зараз є вже, ну, типу, протоколи лікування затверджені? Все залишається те ж саме. Якщо це легкий перебіг, це адекватне рясне тепле пиття, постільний режим, якщо висока температура, збиваємо, симптоматично полощимо горлишко, закапуємо носика. Якщо це більш важкий перебіг, людина госпіталізується, то, звісно, в перші 48 годин маємо дати противірусний препарат, і вони зараз є в доступі в лікарнях, у вільному. Якщо приєднується в разі пневмонія запалення, добре, додаємо ще антибіотик препарат. Якогось особливого такого нового поки що нічого не придумали. З вітамінами, ну, я своїм пацієнтам кажу так, що це по бажанню. Хочете, будь ласка, пийте вітаміни. Якщо ви їх не будете пити, від цього нічого не буде, абсолютно. Тому тут вже такого на розсуд хворого. Дуже багато людей приймають вітаміни і різні комплекси, і так якісь окремо вітаміни в якості профілактики. Дає це ефект? Я навпаки рахую, що постійно травити організм якимись вітамінами не треба. Здоровий людини організм сам справиться. Знову, як ви будете нормально відпочивати, харчуватися, то у вас буде все добре. А постійно пити якісь вітаміни і тим самим свіжий організм ослаблювати, тому що організм буде знати, що мені зараз зі сторони поступлять вітаміни, навіщо мені щось там боротися і придумувати, тому що за мене все зроблять ліки. Тому я раджу, що якщо немає потреби, то вітаміни краще не пити постійно. Але дуже активно налягати на вітаміни влітку, так? На малинку, полуничку. Звісно, на так. Краще, коли сезон йде фруктів, краще їсти їх так, природнім шляхом, а не пити хімічні медикаменти. Чудово. От давайте на оцій, як на мене, позитивній ноті. І буду я вам дякувати за те, що прийшли і розповіли нам про такі важливі речі. Здавалося б, банально, грип, ГРВІ, але не зайве завжди нагадати людям, що треба бути уважним до свого здоров'я. Альона Азарова, лікар-інфекціоніст Київської міської клінічної лікарні номер 4, була гостем нашої програми. Я дякую всім, хто нас дивився. Бережіть себе і до побачення.